ексклюзивні тарілочки несуть в собі кращі традиції культури кримських татар. Рустем Скибен переконаний, що Крим український та хоча тепер живе у Києві, продовжує розвивати кримсько-татарський поліхромний розпис. Потрапивши до його рук, звичайні керамічні вироби набувають унікальних зображень. За словами майстра, в усіх народів ключовою у таких розписах є саме мова орнаменту. Ті зображення, які ми наносимо на ці предмети, вони несуть в собі інформацію. Основной месседж этих знаков – это продолжение рода, создание семьи, это благополучие, здоровье, богатство, то есть во всех его проявлениях. Його майстер-клас провели в рамках культурного обміну між художниками Криму та Вінниччини. До відомого майстра прийшло навіть більше учнів, ніж очікували організатори. В основному усі вони вже мали справу з керамікою, розповіли відмінність подільського розпису у кольорах, усе інше дуже схоже. Кримсько-татарська національна культура, вона також дуже різноманітна, яскрава, багатогранна і також в цьому плані дуже цікава. Рустем Скибен створив свій стиль поліхромного розпису, розфарбовує кераміку кольоровою емаллю. З його допомогою місцеві майстри вперше познайомились з культурою кримських татар. Вони ж відзначили якість робіт проукраїнського кримчанина. Вони, по-перше, дуже майстерно зроблені, висока майстерність дуже. І видно, що любов прикладена сюди величезна, тим більше, що він відроджував фактично цю традицію свого народу. Побачити результати майстер-класу вінничани зможуть 11 січня. Тоді в місті планують організувати одноденний фестиваль під назвою «Поділля Крим». Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».